Електроживлення цього району на слуху вже кілька років. Спочатку місцеві мешканці боялися, що рано чи пізно їм виставлять захмарні рахунки. Та згодом до безкоштовної послуги звикли. Тим часом витрати за спожиту енергію лягли на плечі Сумиобленерго. В місті Сумах це найбільш на сьогодні напружена ситуація з електропостачанням, взагалі з можливістю мешканців сплачувати за ті послуги, які надаються. Тому ще раніше було прийнято рішення на рівні керівництва ПАТ «Сумиобленерго» та мерії міста Суми про сумісне виконання робіт, про переведення на прямі розрахунки мешканців багатоквартирних житлових будинків, які заживлені на даний час від КРЗ, який є на даний час банкрутом. Відповідну документацію готували ще з 2012 року. Взятися за роботу змогли цього вересня. За 3 місяці встановили персональні лічильники у 12 будинках. Роботи тривають. Побудоване, новозбудоване КТП, яке зараз буде використовуватися в якості живлячого центру для мешканців 22 будинків, які підключені до бувшого заводу КРЗ. Як всі ми знаємо, завод цей збанкрутував у 2009 році. Відповідно, з 2009 року практично в ПАТ «Сумиобленерго» за електроенергію ніхто нічого не платив. Станом на сьогодні назбирався борг понад 3 мільйони гривень. Це будинок на території колишнього рафінадного заводу. Тут уже тиждень спожиту електроенергію рахують новенькі лічильники. Це шафа обліку для обліку електричної енергії, які споживають ці 6 квартир, які знаходяться в цій будівлі. Це от вид виконаний, фактично все перероблені мережі, бачите, все це нова проводка. Та це не всі біди, що залишив по собі рафінадний завод. На території ЧРЗ працює каналізаційно-насосна станція, яка не стоїть ні на чиєму балансі. А це означає, що платити за електроенергію нікому. Ані мерія, ані водоканал на себе відповідальність не беруть. Ми будемо змушені її відключити від електроенергії, а це може призвести до непоправних наслідків екологічних для міста Суми, оскільки всі стоки, які йдуть від цих мешканців 22 будинків, а також підприємств, які тут розташовані, вони йдуть через цю станцію. Та якщо питання цього об'єкту – проблема місцевих чиновників, то мешканцям житлових будинків слід нарікати на себе. Разом із встановленими лічильниками «Сумиобленерго» заключає з людьми відповідні договори. Ті, хто не згодні на такі умови, уже з 8 грудня можуть залишитися без світла. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ.